Замість мисливської зброї – граната. Поліція вилучила у 32-річного волинянина незаконні боєприпаси. Учора під час перевірки умов зберігання мисливської вогнепальної зброї поліцейські виявили у сейфі 32-річного жителя старої вишивки 39 набоїв різних калібрів та корпус гранати. Боєприпаси вилучили, триває слідство. Ну а санкція статті передбачає від 2 до 5 років позбавлення волі.